У селищі Кушугум Запорізького району школярі відсвяткували День фізкультури і спорту, тим самим розпочавши навчання у оновленій школі «Інтелект». Про готовність закладу приймати дітей після ремонту у наступному сюжеті. До Дня фізичної культури та спорту у Кушугумській гімназії «Інтелект» влаштували справжнє свято. Крім заходу під тематичною назвою «Здорова нація, здорова Україна», тут урочисто відкрили дві двоповерхові прибудови для навчання. Але є невеличкі об'єкти, як добудова до вашої школи, до інтелекту, для розвитку освітнього простору, для покращення можливості кожному з вас навчатися. Я пам'ятаю, років 12 тому питання стояло взагалі, чи вжити цій школі. Громада відстояла свою школу, держава допомогла. І на сьогодні ми зробили ще один маленький, але важливий крок. Ми щасливі з вами. Ми щасливі тим, що сьогодні відкриваємо нову школу. Із захватом у нові стіни прийшли навчатися 78 першачків. Для них тут облаштували просторі класи згідно стандартів сучасної української школи. Нове оснащення в класах. Мультимедійні доски, у дітей є планшети. Ось у нас працюємо ми з Lego Foundation, які надають нам Lego набори, Lego System – це маленькі деталі, якими діти зараз граються, і велике Lego дупло. Ми на кожному уроці використовуємо їх, і фізкульт-хвилинки. Lego гуляє, що ми робимо уроки, гуляємо і займаємося. Комфортно навчатися тут останній рік буде і 65 випускникам. Я пам'ятаю, що були старі, ось пофарбовані в таку рожеву фарбу, ці парти. Ці значно зручніші. І в кабінетах взагалі світліше, ти почуваєш себе вільно. Це впливає доволі позитивно. Ти не сковуєш себе якимись незручностями в плані комфорту. Потреба у розбудові виникла через те, що з кожним роком тут бажає навчатися все більше і більше дітей. На ці роботи із Державного фонду регіонального розвитку було виділено понад 5 мільйонів гривень і понад 600 тисяч із обласного бюджету. Втім, ремонт дещо затягнувся, адже договір із підрядником не могли укласти аж до 27 травня цього року. Крім того, генпідрядник мав виконати роботи до 31 серпня, але й тут не розрахували час. Врешті гімназію відкрили і, незважаючи на всі затримки, учні і вчительський колектив задоволені новими умовами навчання.